Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Як змінився ринок нерухомості у війну? Скільки грошей потрібно викласти за оренду житла, якщо ви переїжджаєте з іншого міста? Про все це і ще на інші питання ми будемо чути відповідь від гостя, який вже є першим у нашій студії. Це Андрій Білоус, ріелтор та волонтер. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас, Андріє. Будемо спілкуватися з приводу того, що є зараз на ринку нерухомості, адже люди переїздять з інших міст, дуже багато у нас зараз переселенців. Хтось може собі орендувати житло, так, хтось може придбати навіть, а комусь взагалі це все не по кишені, і вони шукають, звичайно ж, безкоштовне житло. Так от, як змінився ринок нерухомості, чи можете ви дати якусь експертну оцінку з цього приводу? Так, звичайно. Стосовно ринку нерухомості, ціни трішки впали в тому році, і зараз є тенденція росту, є спрос. Чому? Бо багато людей, близько 300 тисяч переселенців, це Луганська область, Донецька область, частина Харківської області, переїхала до Дніпра. Дніпряни, вони більше на Західну Україну переїхали до Львова. Є така тенденція переселення в Україні зараз. І ціни починають рости. Якщо в тому році ще були багато цікавих предложень, то зараз більш ринок такий устаканився, але з наближенням нашої перемоги ціни будуть йти вверх. Чому? Бо багато регіонів, міст, сел, вони зруйновані, на жаль, так. І треба десь жити, селитись. І Дніпро – це одне з зараз таких плюс-мінус безпечних місць. І ми маємо дуже багато новобудов, також вторичного ринку. І тому багато людей зараз так чи інакше переїжджають до Дніпра і кидають оком на ринок нашої нерухомості. Ну, це таке, знаєте, нажитися у війну, як то кажуть, так? Тобто люди наживаються на тому, що на горі, отак можна сказати, тому що насправді ціни високі, і особливо на оренду, і на покупку житла так само, на купівлю. Ми говоримо про те, що зараз війна. І тут вже дуже складно говорити про те, що ну, і ми можемо викласти одразу таку суму, тим більше не всі працевлаштовані, багато загиблих, багато людей вже прийдуть скалічені, насправді, це теж така величезна проблема для України, а у нас от зараз з ринком нерухомості, з усім житлом така проблема. Я обґрунтую чому, тому що, ну, от, представили квартиру, вона є, так, однокімнатна квартира у центрі, там 9-10 тисяч гривень. Чому така ціна? В Дніпрі є певний дефіцит, і людей переїхало багато, і на одну, дві, три квартири є там 3, 4, 5 сімей, це пари або одна людина, і тому є певний попит. Ось саме із-за попиту ціни і виросли. В іншому змісті до війни, якщо оренда була вона така більш плавна і можна було і десь торгуватися, ціни були більш лояльні, то зараз є великий попит, а квартир не вистачає. Тому ціни так чи інакше ростуть. В Києві та ж сама ситуація? Зараз трішки Київ урівнявся. Там зовсім інші можливості по нерухомості. Там більше забудовників, там більше житла, більше доступного житла, більше варіантів. У нас все ж таки і менше місто, і застройщиків менше, на жаль. Тому в Києві зараз ринок почав рости. Але якщо ми візьмемо рік тому, в Києві були ціни нижчі, ніж у Дніпрі. От такий от перформанс по нерухомості. Ну так, і тут вже ж треба розуміти, що до Дніпра зібралися усі, хто поблизу. Так? Ну, так. Це і Запорізька область, і Харківська, і Донецька, і Луганська. І це частина з Миколаївської області. Тобто ми розуміємо, що тут зараз потрібно бути людянішими, так? А все одно ринок диктує свої умови. Виходить так. Бо є попит. От в мене є, допустимо, показ квартири, так? Я прийшов, показав одній сім'ї, другій, третій. І люди вже між собою, ну, вона хоче заселитись, квартира сподобалась, і починають предлагати там, я дам на 500 гривень більше, або я дам, і от починається ось така катавасія. Ну, торгівля. І вони самі так трішки підбивають ціни вверх. Але також є реально власники, які, ну, завишають ціни, і все одно. Тобто ти питаєшся домовитись, ми вам от гарантуємо класних орендаторів, це там сім'я, дітки, ну супер, ну порядочні, відповідальні, але все ж таки хтось і питається нажитися, але якось так. То, що стосовно продажу житла, ціни зараз нижчі трішки довоєнних, але буде ріст. І також на ринку є багато цікавих
пропозицій. Багато людей, як ми знаємо, виїхали, на жаль, і продають спішно своє житло. Або багато людей переселяються також на Западну Україну, як я казав, багато дніпрян, з Донецької області багато людей, котрі могли собі дозволити такі переїзди. Тому є і вигідні пропозиції. Ну, треба шукати, так? От як швидко змінюється ситуація на ринку? Тобто сьогодні, наприклад, так, а завтра ми можемо побачити зовсім іншу картину. Так, справді, бо колись було більш стабільніше. Ми розуміли, скільки що коштує, так десь протягом року трималася ціна, це могло впливати там коливання різні на ті фактори зовнішні, які впливали. Зараз війна в Україні, але все одно ми розуміємо, що сьогодні так, завтра щось може прилетіти, люди чи там ще щось станеться, так, і ціни будуть змінюватися. Стабільності немає. Є дефіцит, і він буде, на жаль. Дефіцит кадрів, дефіцит нерухомості – це таке слово, яке вже вживається, скажімо, в нас. Але є і гарні речі, які зараз наше государство продвигає, да, предлагає. Це є оселя. Це іпотека для військових, медиків, інших осіб з першого числа наступного місяця, якщо я не помиляюсь, буде вона більш така масштабна і для звичайних людей, які просто працюють, так, можна буде собі дозволити. Це іпотека під 3% річних, і це досить вигідна пропозиція. І саме під цю пропозицію є багато варіантів, які з точки зору бізнесу окупаються. Тобто ви можете купити собі квартиру, внести 20% від суми, ну, там, звичайна квартира. Якщо ми беремо новобудови, є оселя, це тільки новобудови. Не старше 10 років, це у Дніпрі, в області, будь-який стан, будь-який вік. Новобудови більш доступні, це Лівий берег, є ЖК і Олімпійський, Брама, там в середньому квартира-студія, це окрема кімната, кухня-студія. Це як двушка раніше була, зараз це база в новобудовах, кухня-студія і віддільна спальня. Там пропозиції порядку 50-55 тисяч доларів, є і вище. Це всього, так, ціна? Чи це перший внесок? Це всього ціна. Це всього ціна. Тобто, тому, ну, в принципі, воно більш-менш доступне виходить. З точки виходить. Зору, так, доступності, це цікаво. З точки зору ліквідності. Тобто, це та квартира, яку можна взяти, допустимо, в іпотеку, і за 10-12 років в счет оренди, якщо її так здавати, можна її виплатити. Тому є і цікаві. Є такі пропозиції, так? Але ж ми розуміємо, що все одно там десь є, навіть якщо ми бачимо, що пропозиція нібито вигідна, все одно ми розуміємо, що треба добре розібратися з документами і з цією пропозицією, бо можуть бути якісь такі неточності чи незрозумілості, на які, по-перше, ми не звертаємо увагу, а потім наступний наш крок – це вже те, коли ми бачимо, що це прогалина, так, і все. І ми потрапили на гачок. Якщо це є оселя, там все перевіряє банк. Нотаріус, юристи, тобто 100% безпеки. Якщо ви навіть звернулись до ріелтора, ключове слово за банком, тому там перевіряється все, скажімо, дословно. Також, якщо ви працюєте з ріелтором, в нас є юристи, в нас є штат там нотаріусів, юристів, ще там організації, які нам допомагають, з якими ми співпрацюємо, перевіряємо об'єкти. І вже після повної перевірки документів, боргів, власників, судимості, штрафи, навіть штраф за парковку, він вже не дозволить продати квартиру. От після повної перевірки ми вже пропонуємо її купувати. Зараз є такі умови, так? Ну, насправді, не потрапити на гачок шахраїв, то це взагалі потрібно розуміти усім. Бо на жаль, ринок нерухомості і ринок оренди, він якраз тим і відрізняється від інших, що дуже багато шахраїв хочуть нажитись. Стосовно оренди, 100%. Я працюю з площадками там, OLX, Домрія, і, на жаль, все ж таки 90% шахраїв – це OLX. Це гарна квартира. За ціною на 2-3-4 тисячі нижче, вони в телефонній розмові пропонують відправити предоплату 500 тисяч гривень і зникають. Якщо ти ріелтор, в мене просто такі номера в блокі. В мене номер один, з яким я працюю, мій особистий, в роботі, в житті. Так, і я просто в чорному списку. І якщо я бачу якусь квартиру, я питаюся там дозвонитись і там зразу відбиваю. І точно так же мої колеги, якщо це дійсно цікава квартира, я ще раз перевіряю. І розумію, що шахраї. І зараз настільки це
якось на автоматизмі проходить, я вже бачу оголошення, розумію, що реальна квартира чи ні. І насамперед, на жаль, стосовно колег, багато в нас ще реклами і фейкових оголошень. Це просто реклама. І тому ринок нерухомості, от та кількість оголошень, яку ми бачимо в OLX, 20% живих об'єктів, 80% – це от реклама. Ну, це на жаль, так? Тобто це треба змінювати, це я так думаю. Так, звичайно. Так. І тут якраз все, мабуть, залежить від тих працівників, які насправді дбають про майбутнє, які не хочуть на рік лише займатися цією справою, а потім піти куди деінде, так? Які хочуть себе зарекомендувати і працювати вже гідно. І ось тут, насправді, зараз в Україні, на жаль, є ось така ситуація, але треба розбиратися постійно. І добре, що є зараз така програма «Єоселя», з якою ми можемо познайомитися. І вже ось з серпня сподіваємося, що це все буде працювати. Вже працює. Ну, я маю на увазі, працює так, буде працювати більш точно, чітко, так, як нам би хотілося. Але все одно житла не, на всіх не вистачає теж як сьогодні. Як і фін... фінансова допомога зі сторони государства, тому що є певний бюджет, він ограничений. І тому маємо, що маємо, були порядка 2 місяців задержка фінансування, тому програма зупинилась. Ну зараз все добре, банки видають, працюють, якщо цікаво, то, будь ласка, звертайтеся, проконсультуємо. Так, ясно. А з приводу вашої благодійної діяльності, все так. ж, чи могли люди скористатися вам, вашими послугами спочатку, особливо, коли переїздили, коли вони не мали можливості взагалі розібратися, що тут у нас в Дніпрі є, які є оселі, чи можна орендувати житло, чи є десь безкоштовні? От як ви працювали в цьому напрямку, чи щось корисного ви могли зробити? Давайте тоді спочатку війни. Перші декілька місяців, коли війна прийшла, вже з перших днів були переселенці. І ми, не тільки ми, взагалі ріелтори, так, вони працювали безкоштовно, без комісії. Просто телефонували, заселяли, там, забирали з вокзалів, відвозили. Тобто включили всі максимально. В наступний час точно так же в нас вже з'явився певний реєстр організацій, підприємств, які приймають переселенців. І ми вже почали співпрацювати. Тобто бувають телефонні дзвінки від людини, яка приїхала у Дніпро і каже, так і так, там немає грошей, але треба житло. І ми стараємося предоставити або контакти, або якщо є, були дуже мало, але були безкоштовні варіанти в перший час війни, там будинки, тощо, загородні будинки, небагато квартир, але було. Предлагали всі можливі варіанти. Угу, так, а зараз змінилося все, так? Тобто в ті безкоштовні вже заселились люди, і вони вже повинні сплатити, так? Тому що пройшов якийсь час. І що робити тим людям, які все ж приїздять і не мають фінансової можливості сплачувати за квартиру? Таке важке питання. Дуже важке, справді. Бізнес просто почав працювати, налоги дуже сильно б'ють і по середньому бізнесу, і по малому, бо нехватка в казні грошей. Тому тут є ряд безкоштовних підприємств, так, де можуть розміщувати переселенців, але все ж таки слід націлитись на оренду квартири. Це було б більш доступно. Стосовно цін на квартири, ціни виросли. Якщо ми будемо брати, я просто середньому. Так, так. Правий, лівий берег, правий берег, однокімнатні, допустимо, у центрі, це вторинний ринок 12 тисяч до 12, це гарний ремонт, 8-7, це трішки уставша, так. Двохкімнатні в середньому 12, 15, 16, до 8, до 20 тисяч є в центрі квартири, є варіанти і... Ну так, якщо порівнювати з середньою зарплатою, яку зараз мають українці, то це взагалі неможливі варіанти. Це дуже-дуже дорого. Дорого. Ну, так. Але якщо ми візьмемо старий курс, як це странно би не звучало, ціни не змінилися стосовно курсу, але стосовно гривні дуже сильно виросли. І тому покупна способність людей, вона впала, так, удар по економіці дуже сильний, але ціни довоєнні в доларі, а по факту гривня виросла. Ну і що ви можете зараз сказати, от як в майбутньому, справді ваш фонд благодійний працює, ви все одно допомагаєте людям, так? Так. Але, ну це що стосується... Більш військові, ми заточені під окрему бригаду. До нас обратився мій товариш, який служить якраз в цій бригаді. І ми створили фонд. Чому фонд? Бо
От в чому різниця між волонтером і фондом? Я трішки розповім, щоб ви розуміли. Волонтер все робить на добровільній основі, так? І стосовно того, коли волонтер обращається до бізнесу, то тут є багато таких нюансів, коли бізнес питається якось обійти і не співпрацювати. Чому? Бо йому це не цікаво. Стосовно фонду, да, чому бізнесу цікаво працювати з фондом? Тому що коли бізнес допомагає фонду стосовно там 10 тисяч гривень, то налогів цей же бізнес і це підприємство платить на 10 тисяч гривень менше. Тому робота фонду і бізнесу – це такі пов'язані речі. Ми всі працюємо зараз для перемоги, так, над окупантом, над ворогом, і тому залучаємо бізнес і з фондами. Бізнесу цікаво. Андрій, ну ця коробочка, ось вона лежить у нас тут, так? Я знаю, що ви влаштовуєте багато різних заходів, окрім того, що це волонтерська діяльність, окрім того, що ось ви працюєте як фонд і можете вже великими партіями відправляти те, що потрібно, так? Ось ви казали, там окремій бригаді ви допомагаєте і тим знайомим, які у вас, які служать, так? А що ось тут ви, що ви пропонували в даному випадку? Ми... Це така наша фішка, це сухпаї, які ми розігруємо як благодійні. Ми фонд молодий насамперед, нам трішки менше 3 місяців, але є такі вже певні кроки і результати достатньо серйозні. Ми розігруємо сухпайки на івентах, працюємо з творчими людьми з Дніпра, це Art & Rest товариство. Ось, і на спільних заходах це там вірші, це музика, це цікаві виступи живих, творчих, молодих людей. Вони прям чіпляють за живе. Ми розіграємо наші сухпаї. Це благодійний сухпай за любу вартість. В рамках лоту можна його придбати. Ось так. Ми покажемо зараз, як це виглядає. Ну так, це військова їжа. Військова раціон їжа. Раціон на добу, так? Так. На добу. Ага. Більше 2 кг. Що тут? Це імпортний товар, так? Цей наш. Це наш? Бувають і це наші, так. Партія. Це наклейка фонду. Це наклейка вже фонду, так? А там от, да, от наклеєчка, і там прописано, що входить до раціону. Угу. Ну, тут ми бачимо, що тут сніданок, обід, вечеря, тут так, все розписано, скільки калорій, скільки чого. І це, ну, я бачила різні такі сухпайки, вони по-різному виглядають, щось десь в пакетах, щось так запаковано. Воно все в пакетиках. Я трішки помилився, так, це імпорт, у мене теж є в таких коробочках, але наші сухпайки це імпортний, і воно все запаковано. Там є і рожих, і в пакетиках. Як люди купують, так, і відправляють потім гроші. Ну, ці гроші ви можете відправити так, військовим. Так, так, так. Збирати, закривати збори. Ну, це може, знаєте, я думаю, знадобиться військовим, так, їм же ж це треба обов'язково, щоб було. Але якщо у вас вони з'явилися, то ви можете... Так, невеликій кількості це продав зробити. Ми їх в певній мірі і закупляли за свій кошт, щоб розігрувати і залучати молодь до якогось івенту. Ну, завжди цікаво не просто задонатити, а щось отримати. Тому в рамках фестів, івентів людина робить ставку, лот, і найбільший лот отримує сухпай. Тому зрозуміло. Інтерактивчик такий маленький. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що все добре у всіх, так, у військові теж отримають те, що їм потрібно. Так, це ви не забрали в когось. Це ми купили. Купили. За свої кошти. Добре. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, дякую розповіли про роботу фонду. Сподіваємося, що теж вона буде активною у вас і надалі зможете багато чого зробити. Ну і взагалі про ринок праці, який сьогодні є, про ринок нерухомості і той варіант, коли можна купити, придбати там чи просто зорендувати квартиру. Ми теж вже зрозуміли, що є на сьогодні. Дуже хотілося б, щоб саме ця програма зараз запрацювала в повній силі, і ми могли би мати те житло, про яке усі мріють. Так, хоча б на деякий час, можливо, хтось, а можливо, хтось захоче його мати і надовше. Дякую вам. Андрій Білу сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.